24 лютого 2022 змінило нас докорінно. І змінило мого гостя сьогодні. Раніше, коли представляли журналісти, говорили заслужений діяч мистецтва України, директор, художній керівник театру «І люди, і ляльки», король Данило. А зараз ще ми говоримо, що це солдат 80-ї окремо десантно-штурмової бригади Олекса Кравчук. Слава Україні! Героям слава! Так уж було, правда? 24 лютого вас змінив. Так. Воно поміняло повністю всіх нас. І змусило, не те, що змусило, воно, можливо, це добре, бо воно якби відкрило, я вважаю, що всіх нас, всіх українців, якусь неймовірну силу і бажання перемоги. Згадайте свій ранок 24 лютого 2022 року. Коли мені подзвонили, сказали, що почалось вторгнення, я відразу ж зібрався і побіг в 80-ту десантно-штурмову бригаду. Ну, по-перше, я сам колись служив в десантних військах спецназу ще в радянський період, а по-друге, вона поруч знаходилась. От, і там була величезна кількість людей, величезна, це просто щось було неймовірне. От, попасти було дуже важко, от, але я всіма правдами, неправдами туди попав. Ну, от, і потім, поки поновлювали мої документи, ну, ми вже 26-го, ми були вже не у Львові. Всіма правдами і неправдами. Розкажіть історію про пенсійне посвідчення. Я думаю, що... Ну, ми жартували там, тому що ну, дядько такий сивий, там щось лізе, щось там кричить, ручками-ніжками махає. От, а там пацани такі здорові, які все такі, ух, маща. От, ясне діло, що я там затисався, щось там кричав по пенсійному посвідченню, хоча ще було півтора року до пенсії. От, ну і якось мене з натовпом занесли. От я і не пручався, тільки забув. Насправді, людина мистецтв і війна, ну, не на сцені, а реально в окопі, ну це мені здається доволі непоєднувані речі. Як ви наважились? У мене жодних питань, жодних сумнівів не було. Було відразу бажання просто йти і воювати. Другий момент був, який найважливіший був, це те, що мені дійсно пощастило, що я потрапив в 80-ку і потрапив в дуже крутий підрозділ, це окрема рота снайперів, от, де всі бійці від командира до солдата, сержанти, старші солдати, офіцери – це люди глибоко вмотивовані. Це люди, я би сказав, які володіють культурою війни. От ми можемо так сказати – культурою війни. Які володіють, які є фахівцями в своїй професії і які, перед якими, ну, не соромно сказати, я не знаю, навчи. І молодий хлопець тебе вчить, принаймні, те, що ти маєш робити. От, і для мене це була, насправді, велика честь. Що це таке культура війни? Культура війни – це, я гадаю, це, по-перше, це внутрішня складова як воїна. Я вже потім для себе це поняття більш так відкрив, це поняття... Це готовність вмерти, але не бажання. Тобто ти розумієш, я навіть у побратимів розпитувався, особливо у тих, хто більше за мене брав участь в бойових діях, який більше за мене був і поранений, і контужений. От, і я їх питався, а як ти готуєшся до бою, до походу? Ти ж знаєш, ти даєш собі рахунок, що ти можеш вмерти. Він каже, так, безумовно. І тобі страшно? Так, мені страшно. Я кажу, ну, бо мені так само страшно. Я знаю, що я можу померти. От, і тоді якби ти готуєшся, принаймні, щоб це було достойно. Щоб це було ну, якось так ну, нормально. Щоб там Святому Петру не було соромно, що там пацан там в нервах і так далі, подібно, щоб якось це було достойно. Але мені здається, всі зіштовхуються, хлопці-побратими, з таким питанням. І це важливе питання, бо воно дає духовну мотивацію. Дуже важливо, воно її підкріплює, духовну мотивацію. От, відповідно, далі культура війни, якщо це знання своєї професії.
Неважливо, чи ти снайпер, чи ти водій, чи ти навідник, чи ти розвідник, чи ти водій БТР, чи просто будеш інші машини. Але важливо володіти своєю спеціальністю. Тобто це теж культура війни, ти мусиш всім володіти. Культура в спілкуваннях один з одним, це теж дуже важливо. Мені пощастило, що в 80-ці у нас, в моєму підрозділі, всі люди, я би сказав, да, матюкаються, не без того. Я теж матюкаюся. От це нормально, бо інколи треба гаряче слівце, от, і не підшуковувати літературних відповідників, а так прямо сказати на... так, як воно має бути. От. Але між собою, наприклад, майже всі ми спілкуємося на ви. І це мені подобається, що є якась у бойових офіцерів, хочу підкреслити, у бойових офіцерів є відчуття честі. Це теж культура війни. Я не буду говорити за всіх військових офіцерів, особливо тих, хто служить в штабі, і ті, хто займається якби якимись там штабними, бо я мав досвід зіштовхуватися з цими людьми. От, ну, я й не суддя. От, а бойові офіцери – це завжди люди, які, з яким ти довіряєш, і які може тебе навчити, або якщо він сам не знає, він у тебе спитає поради. І це важливо, це теж відноситься до культури війни. Культура війни – це ще той момент, коли ну, наші, наприклад, ніколи не дозволяють собі стріляти по мирному населенню. Це теж культура війни. Тобто ми боронимо свій край і ми маємо це зробити. От це свята наша місія, я би так сказав, оборонити якби свій край і повністю очистити його від загарбника. От це теж культура війни, і це всі ті складові, які якби зараз є в армії. Я не хочу ідеалізувати в армії, бо в армії є по-різному. Мені дійсно пощастило, що я в такій бригаді служу 80-ті і в такому підрозділі, але я знаю, що є дуже багато питань. Ці питання, вони стосуються, скоріше, постсавка. І цей постсавок, на жаль, він є. Він присутній, дуже часто може бути присутній у старших офіцерів і солдат-штабістів. Да. Це ті люди, які, скажімо, вони, ці штабісти, вони ще пострадянського періоду, постсовкового періоду, ну і відповідно вони діють в тому світлі розуміння ситуації, в якому вони виростали і виховувались. Це так. Безумовно, це питання логістики, бо мені би дуже би хотілося, щоб, наприклад, виникає ситуація, коли, скажімо, техніка, ми знаємо, що відсотків, ну, напевно, 80-75% побратими всі в різних підрозділах воюють на волонтерських машинах. Ми це знаємо, і це треба дякувати волонтерам. І показати пальчиком отаку ТСБУ, яка заарештувала купу техніки волонтерської, сказати, пацани, якби в часи війни так не бавляться. Бо якщо техніка потрібна на порядку, значить хлопцям треба цю техніку давати відразу. От. І, відповідно, наприклад, є бойова техніка, яка належить ЗСУ, яка, ну, от у нас там в підрозділі було там два хамери, да? Час від часу їх підбивають, вони ремонтуються. І ремонтуються дуже довго. Відповідно, логістика має бути, тільки щось трапилось, відразу має бути заміна. Відразу заміна. А, на жаль, якби це так не відбувається, бо навіть ті ремонтні бази, вони все одно дуже довгий процес, поки напишуть, поки зроблять, так далі, так далі. Чому би не запросити дуже класних, кваліфікованих майстрів, да, платити їм гроші за те, що вони роблять це швидко і якісно, і відповідно закупити обладнання. Тобто це має бути дуже швидко роблено. Так. Питання є по тому самому нерозумінню, наприклад, той самий 308 калібр патрон, який є дуже важливим для снайперської справи. І, відповідно, його, наскільки я знаю, Міністерство оборони не замовляє цього заводу «Укроп». Відповідно, він стає дефіцитним. А він потрібен для снайперів. Бо не всякий патрон, який приходить по ленд-лізу, він, скажімо так, тої відповідної якості, які потребують мої побратими. Угу. Ті самі снайпери. Тобто там є різниця, тому що це професія і високоточна професія.
Є у нас, наприклад, ну, по-перше, мій командир, я можу прізвище не буду його називати, але позивний Булат. Людина неймовірно освічена. Це людина, яка, скажімо, має історичну освіту, першу освіту, потім другу, як військовий офіцер. І офіцер своєї справи. Відповідно, у нього в підрозділі той самий є снайпер, унікальний такий старший чоловік, це турист, який володіє, ну, я би сказав би, досконало цією професією, і до нього вся молодь тягнеться. Бо він пояснить, розкаже все. От кожна людина в підрозділі, вона щось своє таке має. Чому можна повчитися? Ви описали культуру армії, по суті, культуру війни, і розказали про своїх побратимів дуже багато чого. Але якщо говорити конкретно, які це люди, що, які в них були професії до 24 лютого? Мабуть, я навіть бачила, що ви зараз вже у Львові будучи, їздили вітати з днем народження дружину побратима. Що це за люди? Які в них сім'ї? Як ваша сім'я сприйняла ваш похід 24 лютого на війну і їхні сім'ї? Ви ж, напевно, про це говорите. Ну, знаєте, тут теж я от вітав дружину, це дружина мого першого командира роти Тайсон. На позивний теж ім'я не називає. От людина неймовірно вмотивована, Тайсон, неймовірно крутий. Танечка, його дружина, вона теж служить в 80-ці. Но Тайсон там на передовій, він якби зараз, він був в 22-му році моїм командиром роти. Людина, яка теж вмотивована, людина, яка якби дуже добре все всім володіє, знаннями володіє. От я ж от про Булат, мій нинішній командир був, це він історик за освітою, він дуже добре може розповідати про історію. Він любить цю справу. І це дає, бо в нього питаєшся, я цього не знаю, що він може розказати мені по історії. Той самий турист, це людина старша, теж снайпер, ну, молодший за мене, але він настільки фахово розбирається в, скажімо, в снайперській справі, що він може і настроїти гвинтівку, і настроїти приціли будь-яких систем, чи це американські, чи це москальські, чи це, він якби настільки все виважено, він вираховує там патрон, який, наскільки, як, що, до чого, тобто вітер, погоду, все, тобто це людина неймовірно фахова. Це старшина у нас, у мене там два старшини, перший Рамзес, от, це така людина, який наш за техніку відповідає, і який дуже класно розбирається в машинах. Тобто от він якби знає чітко, знає все, він людина, він от такий от, він здоров'як такий, величезний. Тут у нього, як у справжнього десантника, то такі, ну ще старий, бо він шести часів служив. От. Але це приємно, ми на концтахі стояли, і там, де, і в тому місці, де він стоїть, він собі якесь кошенятка маленьке, там пригрів цю Анфісу. От, і вон він з ним там десь щось там собі бавиться. Якби, от, потім пан Степан є такий водій, який, в принципі, мене вчив водити і керувати і при мудрості ЗИЛ-131 і Хамером. От, вчив Степан, який є, по великому рахунку, він от як викладач і як бойовий, бо він постійно на бойовій теж їздить, от, але він неймовірно вміє дати, от вміє розказати, вміє якби все це діло зберегти. Потім Сергій Васильович є, це теж старшина мій, який мені життя врятував 25 травня минулого року. От, ця людина, на якій теж все тримається, він якби і може все зібрати, може впорядкувати в роті. От, сам захоплюється музикою, от, там вчиться грати на гітарі. От, і це приємно. Або Михайло, наймолодший хлопчина, який йому 20, Єрнян, да, позивний, 21 рік. От, але він такий, він от туриста, вчиться, він це людина неймовірно вмотивована, як він готується до кожного виходу. Він перевіряє всю амуніцію, він перевіряє всю зброю, чи гвинтівка, чи автомат, він все перевірить по 10 разів, щоб нічого, мав поранення, після поранення повернувся. От Михайло, ну дасть Бог, от хоче поступати в військову академію, дай Бог, щоб він поступив.
Як ваша сім'я сприйняла те, що ви 24 лютого пішли в 80-ку? Ви знаєте, ну нормально. Нормально. Було підтримка, розуміння? Так, безумовно, розуміння. Однозначно розуміння. Тут, можна, тут не могло бути компромісів ніяких. Ні в якому разі. Це питання навіть не обговорювалось. Якщо в 2014 році це була така незрозуміла ситуація, бо вона була незрозуміла і по ситуації політичної в нашій країні, ну, якби війна, ну, якби все. А в той час торгували, ми знаємо, з ЛНР і ДНР, ми знаємо, що якби перекидувалися дуже багато, якби. От, знаємо, що, наприклад, були такі речі, що навіть нашим військовим платили премію за те, щоб вони не стріляли. Mm-hmm. І це правда. От, і якщо пацани, відповідь, стріляли, відкривали вогонь, то їх лишали премію. Тобто це було такі речі. То, безумовно, 24 лютого це... Просто так от все. От. На превеликий жаль, що зараз, скажімо так, добровольці, волонтери закінчились практично. Бо є момент людської втоми, є момент дуже багато поранених, є момент дійсно такого емоційного вигорання. Він є, він присутній. І мені здається, це треба розуміти не розумом штабістів, а розумом мудрих людей. Я так гадаю, що вони є в міністерстві, хотів би, правда, з ними зустрітись. Бо треба було б готувати відповідні кадри, які не просто були б фахівцями, це прекрасно, коли є фахівці, а в першу чергу, щоб вони були вмотивовані. Угу. Вмотивовані в тому, що вони роблять. Бо часом буває, що офіцер молодий чи солдат проходить підготовку, відповідно, але йому не вистачає, якби, ну, скажімо так, вже бути там. І таке теж буває. Відповідно, хотілося б, щоб на це звернули увагу, бо мені здається, що люди потрібні, які дійсно вмотивовані. А далі йде професія. Бо інакше професія не буде працювати. Розкажіть про свій перший бій. Та він був, це ж 25 травня було. Якраз. Ну як бій? Міна прилетіла. Зараз ж знаєте, як зараз... Питання – це такі потужні бої, наприклад, ведуться штурмові батальйони. Там хлопці, там побратими, дійсно, от вони герої. Бо штурмовики, він виходить, або розвідка, вона виходить, і вони ведуть прямий бой. У них відстані можуть бути різні. Ну, ви бачили хроніку по Бахмуту, ви бачили, якби ті хроніки, це хлопці-герої, тут незначно. І вони, якби, швидко реагують на все, вони роблять. У мене це трапилось 25 травня, при тому, що ми були в різних точках. Ми були і в Вознесенську були, Сіверськ був, от, Вознесенськ, Сіверськ, Кривий Ріг, Новий Буг, ще якесь містечко було, Кран був, Краматорськ був, Бахмут був. От, але це були в основному речі, які пов'язані були з постереженням. От, да, я намагаюся робити те, що кажуть і вчать командири, і там побратими підказують. А 25 травня ми були на певних позиціях. Це перед селом Пилипчатине, це біля Бахмутської траси з Попасної. От, там якраз в той самий час і Олег Сенцов опинився на цих позиціях, і він врятував життя моєму побратиму, тепер моєму другу Владу, який отримав поранення. От. А просто був дуже сильний артобстріл, при цьому була трішки нерозберіха. Була нерозберіха, тому що я, наприклад, в 5-й годині заступив тоді на... Навіть не на чергування, я просто рано прокинувся. Вийшов курити, взяв бінокль і дивився, бачив, якби... Ну, так далеченька, можливо, там десь метрів 800 до кілометра, десь бачив якби фігурки. Я доповів відразу. От кажуть, ні, це може бути там наша якась там бригада. Чи 103-я, чи ще хтось там може бути хлопці, вогонь не відкривайте. От, але щось воно муляло постійно. Я хлопцям, окремо снайперам нашим все розказав. Вони вийшли, вони примірились, ну далеко було дійсно. Вони би якби так вогонь не відкривали би. Потім ми зрозуміли, що це були коректировщики ворожі. Тобто це були москальня була.
От, бо десь півшостої, в шостій почався дуже сильний масований арт-обстріл. Там все було, там і міни прилітали, і гармати, і ракети, і авіація була, бо вони повністю якби цю ділянку намагалися її зрівняти, якби все. От. Я тоді отримав поранення, Сергій Васильович мене врятував тоді, він відкопав мене, витягнув. От, прибіг Терешко, це такий командир, на превеликий жаль, він вважається безвісти зниклим, хоча я бачив його вже загиблим, і багато хто його бачив загиблим. Але він дійсно герой, він ще, ми тільки прийшли на позицію, він нас якось так класно підбадьорив. Все, і я вже був поранений, він прибіг, він каже там, давай, Олекса, там, давай все, щоб все нормально було, там, то-то-то. Якось, бо хлопці мені кололи обезболюючи якраз. От. Прикривало наш відхід, це Роман Самурдак і Ігор Мілян. Хлопці вважаються безвісти зниклими, але вони герої. От вони лишились прикривати наш відхід, і вони практично... Їх рік немає. Я не маю права сказати про них, що я їх бачив загиблими. Ні, я їх не бачив загиблими. От, я маю якусь все ж таки віру, надію. Можливо, десь вони в полоні, можливо, десь якось так спливуть. Бо ну, я не бачив, я не можу сказати. От, якщо по Терешку я бачив, це я можу сказати, бо я, це на моїх очах було. От, а хлопці, власне, Роман Самурдак і Ігор Мілян, вони прикривали наш відхід. От, Сергій Васильович тоді якби брав керування старшина відходу наших на себе. Тобто він коректував, хто куди, як до чого, бо ми відходили, там вже наші машини згоріли. От потім мене Сергій Васильович передав Ігорю Казимировичу. Такий старша людина. От, і практично він мене витягнув до тої дороги. Там обстріл був дуже сильний. Там загинуло дуже багато людей, насправді. Тобто це вважається як таємниця, але загинуло дуже багато. Питання по цьому бою, наприклад, у мене досі є. Мені би хотілося б ці питання задавати колишньому комбрію. Ну дійсно, от як солдату задати комбрію питання, чому, власне, така от була нерозберіха, чому відсутня була якби система зв'язку, чому була відсутня система евакуації, чому була відсутня дані розвідки. Я солдат, я в цьому не дуже розбираюся. Але ці питання я би хотів би йому задати, бо загинуло багато людей. У вас немає зараз такої можливості йому поставити ці питання? Ні, нема. Ну, бо він зараз в іншому місті служить. От, ну, я думаю, йому багато хто захоче, бо зараз прийшов інший комріг, який воює, і Еміль, і школа, полковник. От, але він така людина, яка їде і сам на ноль, який перевіряє все, він в розвідці служив. Людина, яка має дуже крутий бойовий досвід, і яка, ну, зараз, принаймні, це він дослуховується і робить так, як, скажімо, з іншими командирами він може радитись, він може якби все, бо ми по собі це знаємо, як солдати, як виконавці потім, якби поставлених задач. От, і це такий бойовий офіцер. Ми з вами, коли бачилися рік тому, після вашого поранення, якщо я не помиляюся, у вас були зломані ребра, так? І тоді ми з вами говорили про варіанти ближнього бою. Так, якщо б ви попали, ви сказали, я б не задумуючись, без жалю, вбивав ворога. Да. Рік пройшов, коли ми з вами знову бачимося, і я розумію, що у вас нічого не змінилося. Знаєте, да, я чи можливо, я поясню, чи можливо ця втрата побратимів загострила ще більше бажання покарати? Безумовно, бажання є величезне. І колись я говорив з туристом, це людина, яку дуже поважаю, і турист мені сказав таку хорошу фразу. Він каже, що, каже, Олексій, це ж не вбивство, ні, це знищення ворога. І оце правильне формулювання, бо, власне, чим відрізняємось ми від москалів, ми знищуємо ворога, який зайшов сюди. Злість у мене лишилась. Більше скажу, якби, я думаю, це надовго.
Якщо я буду їздити десь за кордон, я не знаю, як я буду взагалі сприймати росіян. Я не знаю, я не відповідаю. Ні, я відповідаю за себе. Безумовно, відповідаю за себе. Але я би, ну, напевно, їх треба зараз повністю знищити фізично там, де вони наступають як ворога, і відповідно перекрити всі будь-які економічні, культурологічні, туристичні, не знаю, зв'язки, які могли би бути тільки з цими нелюдами. Просто перекрити, бо поки вони не будуть знищені як вороги до кінця, діла не буде. Це якась така дивна дзеркальне відображення, коли нацизм, фашизм знищували, його знищували в самому Берліні. Угу. Тут, мені здається, те саме має відбутися знищенням самої Москви. Бо воно не буде з таким чином, що ми відіб'ємо Крим, ми відіб'ємо, якби вернемось до кордонів 91-го року, так не буде. Бо якщо це буде тільки так, то відповідно, якби ті сили, які є у москальні, вони обов'язково наберуть обертів. Обов'язково вони будуть залазити через культуру, через економічні речі. Вони будуть впускати своє все, і знову виникне війна. Вона виникне обов'язково. До того моменту, поки це не буде дійсно, не дійде до певного знищення, де мали б були б знищені абсолютно всі ті політичні наративи, які вони пропагують, трохи не витікнувся, які вони пропагують останні свої, ну, взагалі все своє життя. От так от. А як ви опишете росіянин? Ніяк. Ніяк. Я ніяк. Тому що я не можу описати те, чого не треба, те, що не можна описати. Це ніяк. Я не розумію цих сутностей в подобі людини, яка йде вбивати інший народ. На інші території. Я цього не розумію. Ну так. Тут тяжко підібрати культурні слова просто. Ми з вами говорили, ви сказали, що колись ви сказали, що нам випала честь знищити оце бажання росіян когось вічно від чогось рятувати і очиститись самим. Як ви оцінюєте наш процес очищення і процес знищення окупантів? Ну, у процес очищення він іде, але дійсно зараз існує момент, по-перше, момент дійсно емоційної втоми. У багатьох, хто воює, це є. Раз. Другий момент, безумовно, мені би хотілося б, щоб до Збройних сил було в державі інше відношення. Тобто, мається, ви пам'ятаєте тоді, коли були ті скорочення, побоїх і так далі, і тому подібне. Чи, наприклад, ситуація, яка знаходиться, коли 300 пацани знаходяться на ППД і вони отримують мінімальні виплати. А там в районі 700-900 гривень. Так. Да. Тобто, це ті, хто приймає такі рішення, це уруди. Це, я нормально кажу, бо мені б хотілося б цим людям в очі глянути. Бо боєць не може ні вийти, ні виїхати, ні допомагати, якщо в нього є родина, сім'я. Він прив'язаний, це, в принципі, система рабства. Хто приймає такі рішення? Хто бере на себе таку відповідальність? Щоб так людей, якби, скажімо, все. І це теж буде впливати на подальший розвиток, ну, скажімо, суспільства. Це буде впливати, якби, бо цих людей дуже багато. Дуже багато. От, відповідно, мені б хотілося, щоб це помінялося. Хотілося б, щоб помінялися б все ж таки більш були б натівські стандарти не тільки в бойових речах, а в головах, скажімо, тих керівників, які якби беруть активну участь в керуванні бойовими діями. Ну, у нас є Залужний, да, його всі люблять. Це правда. Це правда, тому що його всі люблять, всі поважають, і якось це є. З іншими питаннями.
Я просто не хочу залазити теж політичну цю хрень, тому що це дійсно хрень. От, а хотілося б, щоб люди нормально усвідомлювали і чіплялись за хороших, інтелектуально мудрих людей, які от є дійсно, є в армії такі. І... На жаль, війна без політики, як і без смертей, неможлива. Так, це правда. На жаль. Це правда. Ви розказали, що ви водили Хаймерс, так? Хаммер, перепрошую. Я вже хотіла вам Хаймерс приписати. Як це було? Розкажіть. Ну, мені пощастило. Я вважаю, що це пощастило. От коли Булат сказав, значить так, щоб у мене всі водії пройшли практику на Хаммері. От, це була прекрасна ідея, яку мені дуже сподобалась. От, дав команду Рамзесу. Рамзес дав команду Степану, бо Степан, він просто з цим Хаммером, він просто їздить. І це прекрасна машина, броньована, тяжка, ти сідаєш в неї, там коробка передач автомат стоїть, ти натиснув на газ, ти їдеш, ти летиш, ти відчуваєш. Ще трішки його вночі довелось поводити з тепловізором. От, я, чесно кажучи, отримую задоволення. Так, да, я після повернення в таких, я після повернення не брав участь в виходах таких бойових, бо мене так якось хлопці берегли. От. Так, трішки щось там попідвозив і так далі, тому подібне. От. Але керувати бойовою технікою сильною – це задоволення. Це задоволення душі, і ти чуєш, блін, тут ж можна багато чого зробити. Там так. Я хочу у вас запитатися, тому що ми колись з вами говорили про те, що якщо вкладати в культуру, то потім не доведеться вкладати в зброю. Ви зараз далі і так продовжуєте думати? Я гадаю, так. Але зараз треба вкладати обов'язково в інтелект зброї, тобто я маю на увазі це в першу чергу емоційний інтелект, це духовний інтелект, зброї – це люди, які дійсно несуть службу в Збройних силах України. Туди треба обов'язково. І паралельно треба вкладати, безумовно, ресурс в культуру в першу чергу, бо війна йде, це війна за культуру. Що вони хочуть? Вони хочуть знищити, що захарбати територію, а вони хочуть повністю знищити мову, прибрати те, що стосується взагалі української культури, літератури, поезії, мистецтва, живопису, музики. Тобто це їхня задача – все це стерти, все це зробити таким беззликим. Це їхня задача, москальні. От. І відповідно треба обов'язково, бо на протязі 30 років з чимось, поки існує наша держава незалежна, на жаль, культура завжди існувала десь далеко на периферії. По-перше, десь далеко на периферії завжди це був постсовок. Ви теж, напевно, з цим могли спокійно зіткнутись, коли ви працюєте з людьми, які мислять постсовковими мірками. От. І це, на жаль, так. Знаєте, якщо я не помиляюся, був 5-й день повномасштабного вторгнення, тоді зранку я прочитала новину, що горить музей Марії Приймаченко. Я не знаю, чому, але тоді мене це так торкнуло, ніби всередині мені вигоряють оці фантастичні звірі. Так. А потім друга історія – це коли люди з села, де був цей музей, бігли і голими руками рятували її роботи. Просто витягували з вогню. І це ніби як ці звірі знову ожили. Це моя особиста історія, але вона мені доволі показова з тим, що мені здається, що зараз війна – це як оцей музей Марії Приймаченко. Він як ніби відроджується. Тому що навіть тоді, в той день, багато ЗМІ не вміли навіть правильно написати її прізвище. І багатьом українцям саме оця трагедія відкрила ім'я цієї фантастичної людини. Я помиляюся, чи все-таки війна, яка б вона не була жахлива, але дає поштовх культурі? Вона дає колосальний поштовх культурі. Колосальний, неймовірно колосальний. Бо і в цьому, напевно, є і позитив. Бо, по-перше, люди... Найважливіше, що відбулося,
Це люди усвідомили, стали усвідомлювати свою землю, свої коріння. Це найважливіше. Це от моя земля, все. Це моє, це Україна. Це клаптик Донеччини чи Луганщини, це моя земля. І це найкрутіший момент. А далі йде усвідомлення, а що ж було на цій землі? Бо мені було дуже цікаво там роздивлятися історію, як виникала та сама Костянтинівка, чи Краматорськ, чи Славянськ, які там були, скажімо, історичні речі. І бо не все місцеве населення знає свою історію, на жаль. Бо, власне, керування було так, коли ставилась в першу чергу економіка, відповідно, заводи, а завод це одне покоління відпрацювало своє на цвинтар, відпрацювало інше на цвинтар. І таким чином старалось відчуття історії культури. Це так, на жаль. От. І, відповідно, коли зараз якби виникають нові в музиці, прекрасні рок-музиканти українські, які хлопці, бо це вони там слухають, їх співають. От, це дуже круто, от, те, що вони роблять. От, потім те, що виникають в літературі, це дуже добре. Скільки той самий Запека, знаєте його, от, який там пише романи, все. От, і я його читаю, чи там інші хлопці, які щось дописи якісь свої пишуть. З цього можна дуже багато. Це вже буде складова культура. Чи поезія, яка виникає. Поезія, яка виникає тут, яка виникає на фронті. Тобто є хлопці просто, і це буде формувати зараз дуже, дуже потужне тло. І мені здається, ну так як ми по-любому будемо якби суспільством знаходитись в такому в посттравматичному моменті, бо війна швидко не закінчиться. І цей синдром буде ще довго йти. Але одним із таких наріжних каменів це буде спиратися на культуру. Кінематограф так само з'являється, які дивні речі. Ну, зараз війна, на жаль, породила дуже багато таких заставок до фільмів, які будуть написані. Фільм знятий на основі реальних подій. Для нас це, звісно, дуже жаль, тому що за цими реальними подіями це не то, що трагедії, це втрачені чиїсь життя. Життя, да? Так. Має місце зараз на зйомки на таких фільмів? Безумовно. Чи це тяжко буде зробити? Ні, це треба робити, це треба знімати, але мені здається, щоб зняти фільм про війну, треба знімати фільм не про війну. Я би так сказав. Щоб зняти фільм про війну, треба знімати не про війну. Треба знімати про людяність, про теплоту, про любов. Треба знімати про якусь чесність в цьому. Тоді це буде звучати. А якщо це буде знов фільм про війну, значить це буде комерційне кіно. Відповідно, це буде кіно, вибачте, продакшн 95-го кварталу чи подібних якби речей, які якби є на замовлення. Які йдуть на замовлення, а не від художник, режисер, наприклад, да? Чи художник, чи літератор, він відчуває світ по-своєму. І справжній художник він буде відчувати завжди протилежне тому, що існує. Тоді він буде говорити про те, що існує, відчуваючи протилежне. І, на жаль, я 95-й квартал привів як приклад, бо, скажімо, мені не подобається. Ну, скажімо так, це моє персональне, індивідуальна річ. Мені не подобаються фільми, зняті, скажімо, на злободенні тематики, які якби йдуть. Чи розважальні якісь такі речі. Тому що вони дуже чітко спрямовані в певний вектор. В певний вектор того, що буде потребувати глядач. От так, скажімо. От цей серіал чи цей фільм, він знятий для такої аудиторії, для таких речей. Говорити про художню якість тоді, скажімо, недоцільно. Недоцільно. Я би ви сказали, за що ви вас питали, бо за що ви любите свого чоловіка?
Ну, ви мій чоловік. Ну так, абсолютно вірно, все правильно. В тому є секрет мистецтва. В тому є секрет мистецтва. І мені здається, таких режисерів, таких митців, їх треба шукати. І просто інший принцип підходу до мистецтва мав би бути. Не в момент, бо це знову, це такий дивний момент. У нас був постсавок, савок, Радянський Союз, потім постсавок період, а плюс на цей постсавок ще економічна залежність якби вплинула. І відповідно це такий мікс, це грімучий коктейль. Після нього на ранок голова болить. Ну, буває таке, намішали. Намішали, як це, кума, скільки пальців, 10. А зараз, ой, намішали. От. Те саме виходить. От. Бо мав би бути просто відбір дуже хороших талановитих людей. От. І задача в тому, наприклад, там я бачу досвідчених людей там і в кінематографі, і на телебаченні, і в мистецтві. Старших людей – це допомагати тій молоді, яка зараз якби йде. Допомагати якби тим людям. Відкривати таланти, хай вони звучать. Ви вернулися до режисерської справи. Колись я у вас питалася, які будете ставити виставу. Ви сказали, що теплі світлі. Яку виставу ви поставите першою після повернення з фронту? Ну, зараз ми відновлюємо Різдво Трізна. Це в рамках фестивалю «Премія гра театральна». Ми відновлюємо цю виставу. От, і бо я повернувся, я там як актор беру участь, а актор наш Андрій Семишин, він зараз на фронті, він воює. Відповідно, він записав мені відео, він переслав мені, як він читає вірш. От і ми будемо 14-го показувати, так що запрошую. 14 липня, 18.00, Театр «Люди і ляльки». У Львові приходьте. Так, це відновлення вистави. От, а зараз наша актриса Надія Крат, вона написала дуже круту п'єсу. Дуже круту п'єсу. Вона, це така тема, яка мене дійсно почала хвилювати. Це, вона за основу, не за основу, вона, вірніше, взяла ідею одного польського роману. Я не буду брехати, я не пам'ятаю. От, автора, але це самостійний твір її п'єси, де вона написала про будинок для дітей під час війни, відповідно нашої війни. І коли дітки в дитячому будинку організовують, роблять театр ляльок. І п'єса вийшла неймовірно світла. Тобто от текст вийшов настільки світлий, це про мрію, яку ти обов'язково в своєму житті маєш її здійснити. Ти маєш її. От. Я гадаю, що власне це буде перша робота, така повноцінна, яку ми почнемо з нового сезону в репетиційному форматі. По суті, ваша публічність, ваша мистецька кар'єра допомагає вашим побратимам у зборі коштів для потреб. Так, по суті, ви десь закриваєте і цю галузь волонтерської роботи. Зараз, коли ви вже демобілізувалися в зв'язку з досягненням пенсійного віку, ви і далі плануєте це продовжувати. Так, Марія, це дуже важливо, бо я навіть тут, там, друзі на Фейсбуці, там такий Олексій Кравчук, такий сивий дядько, на коні сидить. От, і першим там у мене закріплена це волонтерська карточка нашого підрозділу на моє ім'я «Приватбанк», бо я її оформлював ще в Краматорську, і, власне, ми звертались потім до банку, щоб нам допомогли, ну, щоб вони перекривали, бо є певні правила. От, бо витрати йдуть постійно, і витрати доволі великі. Витрати в основному йдуть на запчастини до цих джипів, на яких наш підрозділ воює. Тобто ви ж розумієте, що, наприклад, рота снайперів, вона буде льотати по степах України на тих машинах, поки вони льотають. Але завжди щось або прилітає, або ламається, або все. Це як «Отче наш». Відповідно, треба моментально, тобто, реагувати на ці речі. І, слава Богу, місцеве населення, яке хлопці або своїми силами це роблять, тобто, от, або, скажімо, місцеві СТО нам дуже активно допомагають, або в цьому там хлопці теж роблять.
І це треба робити. Я би взагалі би якби так от закликав би, щоб допомагати фінансово, власне, конкретним підрозділам, конкретним командирам, а не просто фондам ЗСУ. Тоді ви конкретно знаєте, що на такий-то підрозділ, такий-то командир, таке-то прізвище, ви така-та потреба, ви даєте таку-то суму, тобто не тільки ви все, і відповідно це витрачається на такі-то, такі-то речі. Бо інакше, скажімо, на потреби ЗСУ, я, блін, думаю, ну от спочатку повномасштабки, скільки ж було, напевно, дуже багато. А чому я не відчуваю, якби, коли у мене волонтерський джип ламається, і я не можу до штабістів сказати, а відремонтуйте мені, напишіть листа, поставте в ремонт, відправте і так далі, тому подібне. Це вже треба робити. От. Тому мені здається, друзі, що такий механізм допомоги, він більш практичний і більш приносить користі, ніж просто так. Я вже зараз попрошу вибачення за своє наступне запитання, бо, можливо, воно не до кінця правильне, але в зв'язку з вашою публічністю, з вашою впізнаваністю, з тим, що ви пішли в 80-ку, яка для ворога є кістка в горлі, якщо не сказати грубше слово, так? Ви думали, що є ймовірність потрапити в полон? Ви говорили про те, що ви розмірковували, що є можливість загинути, бо це війна. Полон. Ну, як я допускав такий варіант, от, але ніколи якось так не думалось. Я допускав такий варіант, що може бути, якби може статись, бо на війні все може статись. От, але так. Так. Я більше думав про момент, коли, скажімо, були ситуації, коли нормально там прийняти бій, не бути обузою для побратимів, якщо треба там змогти там їх підстрахувати. Я думав більше про себе, як, скажімо, дати раду своєму власному страху. Це нормально, це у кожного побратима виникають такі речі. Кожен дає цьому раду. Ну, от. А про полон – ні, я би залюбки би їх би сам взяв би в полон. Я то зараз поясню, що я маю на увазі не тільки, що там людей відомих чи невідомих беруть. Полон – це історія, яка може, на жаль, трапитися з кожним військовим. Так, абсолютно вірно. Просто очевидно, що вставлення і вимоги потім будуть зовсім інші. І обмінний фонд буде зовсім У мене інші. У мене є два моїх близьких друга. А це, перший Ігор Анатольович Козловський, ви знаєте його, який був в полоні в ДНР. Декілька років він був звільнений при Порошенка, тоді обмін був, бо за нього просили дуже багато людей, все його обміняли. І Богу дякувати, він зараз в Києві, він все займається і науковою діяльністю, як релігієзнавець, як культуролог, релігієзнавець, як політик. Ну, як не політик в такому плані, не до партії, а як до того, щоб як знайти точну точку мислення, допомогти йому в цьому. Він не нав'язує цих речей. От він є людина, яка пройшла полон. І для мене завжди було прикладом, коли він розказував, будучи в тюрмі в ДНР, коли він в камері смертників щорам читав лекції по культурології, щоб не себе підтримувати. І він завжди, якби, це людина неймовірно внутрішньої сили духа, володіє дуже великою силою духа. А другий є у мене, це Василь Савін, це унікальна людина. Він був в полоні разом з Ігорем Анатолійовичем, він був колись мером Макіївки. Угу. От, хвилочку, мером Макіївки був. Потім він був теж звільнений. Про нього, до речі, можна знайти на москальських пабліках, коли він був ще в їхній тюрмі. І він виступав, він казав за Україну, що це буде Україна, що він вернеться. А ті його знімали. Ну, він потрапив в списки обміну. Його теж обміняли. Він потім пішов, коли почалась повномасштабка, він пішов. Я боюсь збрехати, але, по-моєму, це був батальйон «Донбас» наш, де він отримав підписки на поранення, бо зрештою я з ним познайомився тут у шпиталі.
От і вияснилось, що ми він спільний знайомий Ігор Анатолійович Козловський. От, а зараз я його зустрічаю, він воює зараз на східному напрямку, там за Краматорськом, на Бахмутському напрямку. Він воює, він офіцер, він іде. Він якби от тримає ці позиції. Для мене ці люди, які пройшли і війну, там, і полон, і тортури, які не пали духом, а навпаки зміцніли. Ці люди дають, ну, скажімо, тим, хто поруч, побратимам, друзям, завжди таку основу віри, що треба стояти завжди. Як ви опишете Донецьку область, Луганську, як ви опишете схід України? Який він для вас? Класний. Чесно, класний. Я так не дивлюсь навіть на ті руйнації, які є, а степ по собі – це… Бо ця війна зараз, яка є, наша війна, яка йде, і вона звільняє і Луганську, і Донецьку область, вона звільняє не Донецьку, Луганську область, вона звільняє історію степів України. Вона її вивільняє. І це потім буде буяти якимось дивними кольорами і радістю. Все відбудується. Да, жертв багато, да, люди гинуть, побратими гинуть, але це відбудується. Втома є, але це відбудується. Люди в чомусь є, ті, хто відкриті, вони якби прагнуть там дізнатися історію, прагнуть. Є люди, які якби дуже багато є колаборантів, не без того. Є. От. І тут теж це треба враховувати. Але знову ви задали це питання, що треба ресурс вкладати в культуру. Бо культура – це потім ті покоління, які прийдуть, які виростуть на тій землі. І які будуть достоїнством тої землі. Бо дуже багато східників воюють зараз. Дуже багато. Воюють і відстоюють землю. От, будь ласка, там той самий Василь Савін, про якого я казав. А як ви бачите Росію після поразки? В турні. Я не думаю, що їм треба пройти свій дуже, напевно, непростий шлях для того, щоб зрозуміти, що розвиток демократичного суспільства – це зовсім інше, ніж так, як вони розвиваються. Я так гадаю. А скільки цей шлях займе і як це? Я боюсь сказати, це треба багато років, напевно. А Україну після перемоги? Україну? Нам буде непросто. Дуже непросто. У нас будуть, я ж кажу, у нас будуть і посттравматичні речі, які якби йдуть, і з цим треба буде рахуватись. У нас будуть питання по ветеранах обов'язково. У нас буде питання по, скажімо так, треба буде дуже багато уваги приділити такому поняттю, як людяність. От це в першу чергу те, що треба буде зробити. І ставити на це акценти, на ці речі. Не просто там економіка, відродження, це відродиться, це буде будуватися. А зовсім інший інтелектуальний підхід до людини. Зовсім інший. І це буде непростий шлях. Я вам дякую за інтерв'ю. Якщо ми його підсумовуємо, то Росія після поразки в труні, Україна після перемоги. Все в нас буде класно, але нам є над чим працювати. Армія не ідеалізуємо, але все одно наші сили оборони найкрутіші в світі, тому що в нас є культура війни. І обов'язково ми йдемо на прем'єру в театр і люди, і ляльки. Да, да. І люди, і ляльки, приходьте, да. Дякую вам. Ой, дякую. Режіть. Навзаєм, да.